Ну що, 11-та година? Продовжуємо? Дякуйте за сладкий, Бог помагає. Я був тільки що в цьому. Ну там був. Кого? Мені казали, коротше, що у фільперші треба бути вже там на цьому на сфері. Ага. Та я зайшов, ніби спитався отако. Вона каже, будеш 50 грам пати? Я кажу, та давай. Та дали канапку, та 50 грам. Яка така чітка, знаєш. Ну. Нормально. Так, зараз 11 година. Значить, 12.30, щоб ми вже були там. Ну я звідси якраз 12.30 буду там десь коли там. Якраз я зрівнаю вчорашній день, що для мене поцілую. Бо з тої звідти вже, типа, вже по нас. Я не став, став кінцем. В 6-й годині, але я не зліг так таки. Я в 7-й годині вже був на ріці. Зараз маю ще раз піду. Став, думаю, ногу не наче. Сидів, що там поставив на закачку відео. Та вже сюди цей, сам прийшов. Ага. Якраз прийшов. Що, машеш привіт каналу Саутуральні? Шовні.